Джон Красінський – син медичних працівників польського та ірландського походження, драматург, сценарист нічного ток-шоу, актор другорядних ролей у фільмах на кшталт «Як все запутано» з Меріл Стріп чи «Ліцензія на одруження» з Менді Мур і Робі Вільямсом. Навряд чи хтось згадає актора у цьому описі, якщо не перефразувати. Це п'ятий актор у ролі аналітика ЦРУ Джека Райана та торговий представник філії Dunder Mifflin в Скрентоні Джим Халперт у американському серіалі «Офіс». Знявши 2 комедійні драми, 2018 року Джон Красінський став відомий завдяки своєму новому проєкту – фільму «Тихе місце», від якого був у захваті Стівен Кінг, який номінували на Оскар, Золотий глобус та Бафта, над яким працювали творці найкращих жахів, та у якого касові збори у 20 разів перевищили бюджет. Давайте розберемось, чому фільм та його сиквел стали такими успішними, в чому оригінальність сюжету, чому перша стрічка була номінована в категорії «Найкращі візуальні ефекти», та чому проєкт «Тихе місце» – це одна з найкращих та найскладніших історій у звуковому дизайні. Ще на початку фільму єдині звуки, які ми чуємо, сигналізують нам про небезпеку у місті, оскільки там повністю відсутній урбаністичний шум. Є лише шурхіт листя, тупіт ніг і мінімальна діяльність героїв. Вони спілкуються між собою жестовою мовою, і можливість впасти чомусь – це обов'язково спіткатиме біду. Навіть супровід музики є мінімалістичним і дуже обережним. Таким, аби не перебити бідне життя навколишнього середовища. Коли менший син героїв не слухає батьків і ставить батарейки у іграшку, це змінює хід їхньої історії. Створіння, яких нам показали, є сліпими, але дуже аудіальними. Вони атакують саме на звук, і єдиний варіант не трапитись на їхньому шляху – зберігати тишу. Героям це, звісно, не завжди вдається, і ми чуємо перший гучний епізод лише наприкінці першої чверті фільму. Звідси й починається чи не максимальний напружений шлях кіно – від відсутності звуків до сильних шумів і навпаки. Розмова вголос відбулася лише тоді, коли батько з сином пішли навчатись на природу. Річка та водоспад є хоч і гучними, але безпечними звуками, тому там на діалог створіння не реагують. Наприкінці першого фільму дівчина розуміє, що слабкість цих тварин у надвисоких частотах, які може спричиняти її слуховий апарат, але вбити його можна лише ударом чи пострілом у слуховий орган на голові. Саме тому з другої половини хронометражу ми часто чуємо ультразвук, коливання, частота яких більше, ніж високочастотна межа чутного звуку. Сюжет тримає у напрузі майже кожної сцени, де головну роль грає навіть не страх до створінь, а купа невідомого. Нехай це незнайомець, який готовий піти на самогубство, і ми не знаємо, чи він все-таки закричить, чи головна акторка – дружина та мати, яка мусить сама розібратися зі своїми пологами, а нам залишається сподіватися, що кров у ванні – це не результат вбивства. Саме звичний червоний колір або помаранчевий виступає для нас епіцентром небезпеки, будь це кров, гірлянда чи кадри з нульового поверху будинку, у якому залишилась жінка, новонароджений та монстр, що прибіг на крик. В той же час паралельний монтаж показує приглушені холодні та темні кадри з чоловіком серед кукурудзяного поля або з дітьми у іншому приміщенні. Але непогано працює кольорова гама у один з найскладніших періодів у другій частині, коли два герої залишаються сам на сам зі створіннями у недослідженій території. Червоний знову сигналізує небезпеку, а синій – спокій,
якого вони вимушені дотримуватись. Зйомки обох частин фільму відбувались на 35-мм плівку, що операторка Полі Морган описала такими словами: «Хоч «Тихе місце» – це і фільм жахів, але він виглядає красиво і захоплююче, з ностальгічним поглядом, якого важко було б досягти цифровим способом. Драма про життя сім'ї органічно переплітається з бойовиком, а не лише трилером, що ми точно можемо більше побачити в сиквелі. Коли нам частіше показують жахливе створінь у світлі, то простежується певна схожість з лускунами чи клікерами з гри «Останній з нас» студії Naughty Dog. У відеогрі лускуни, будучи на 3-й стадії зараження, також були сліпими, мали неймовірний слух і відчували все за допомогою ехолокацій, натомість були більше схожими на людей за фізіологічними параметрами. Є навіть дуже подібні локації на кшталт території закинутого заводу. Це все взяли до уваги звукорежисери, але сам Джон Красінський сказав, що натхнення отримав від фільмів «Чужий», «Старим тут не місце» та «У спальні». Співсценаристи Скотт Бек та Брайан Вудс, відомі за стрічкою «Вони» 2019 року та майбутньою розповіддю «65» з Адамом Драйвером у головній ролі про космонавта, отримали ідею для фільму «Тихе місце», ще навчаючись у коледжі та живучи поблизу сільськогосподарських угідь. Саме через це така деталь, як зернохранилище чи силос, постали у першій частині. Paramount пропонували Красінській створити фільм до франшизи Джей Джей Абрамса «Кловерфілд», куди ввійшли «Монстро», «Вулиця Монстро 10» та «Парадокс Кловерфілда». Але пізніше «Тихе місце» стало незалежним проєктом. Чим далі, тим більше режисери змушують нас дізнатись, як існувати без якоїсь складової нашої сенсорної системи. Серіал «Будинок з прислугою» облишає смаку, а фільми «Не дихають» та «Пташиний короб» мовчати та не бачити відповідно. До Джона Красінських фільмів без діалогів або з мінімальною їх кількістю за період звукового кіно з середини ХХ століття зняли багато, як і стрічок про постапокаліптичне майбутнє. Але неймовірний творчий підхід групи сценаристів, які не виділялись багатомільйонними касовими зборами, створив абсолютно інші сенси і значення драми та жахів. Глядачі готові купувати квитки на нові сюжети про історію сім'ї Еббот, тому вже 2020 року Paramount Pictures запросили Джефа Ніколса написати сценарій спін-оффа та зрежисерувати його до весни 2023 року. А у травні 2021-го Емілі Блант сказала, що Джон Красінський вже має ідеї для 3-ї частини.